Бачите, серед житлового кварталу стався приліт. За попередніми даними, 3 людини загибло, 7 людей постраждало. Постраждалим надається медична допомога. Також постраждали об'єкти цивільної інфраструктури. Це 5 будинків, де повилітали вікна. Зараз працює оперативно-рятувальна служба «Кобра», яка займається. І також муніципальні служби аварійні, які теж будуть займатися. Сьогодні планується цілу ніч працювати, затуляти ці вікна. Зараз з мешканцями працюють наші соціальні служби. Розгорнута палатка, 2 автобуси. Будуть зараз збирати дані, все, що постраждало, майно, яке буде описуватися, і також братися для реєстрації. Якщо необхідна буде якась допомога в плані житла, то розгорнути пункт незламності в школі, і люди можуть там переночувати. Також буде зараз і гаряча їжа, і чай, а також теплі речі, якщо потрібно. Скажіть, будь ласка, чи є інформація, загиблі, травмовані, мік статі цих людей? Поки немає. Шановні мешканці, кому потрібна допомога, будь ласка, звертайтеся до муніципальної палатки. У кого пошкоджене житло або є пошкодження, будь ласка, не залишайтесь з бідою самі. Ми вас чекаємо. Ілія, Ілія.